Зараз ситуація на Запорізькій АЕС загрозлива. Пряме питання, чи вони можуть висадити АЕС в повітря? Думаю, що ні. Атомну станцію навряд чи, але зробити радіоактивний викид, так, цілком вони можуть. А це буде щось на кшталт брудної бомби з викидом радіації. Особливість конструкції самого реактора не дозволяє там здійснити ядерний взрив в класичному розумінні. А ось такий взрив, як на Чорнобильській станції, цілком вони можуть зробити. Теоретично, так. Але є реакція західних країн, і особливо такий дуже сильний, на мій погляд, запобіжник – це вислов Великобританії і Сполучених Штатів, що вони будуть, якщо радіація дійде хоч до одної країни-члена НАТО, то вони будуть рахувати напад, тому що в будь-якому випадку люди, які підпадуть під радіоактивне випромінювання, вони будуть уражені, і це може викликати летальний ісход. А це фактично вбивство і напад на громадян країн-членів НАТО. Тому вони застосують 5-ту статтю статуту НАТО, і НАТО вступить у війну з Російською Федерацією, захищаючи своїх членів. Тобто ви вірите, якщо це, не дай Боже, станеться, то таки НАТО офіційно своїми силами вступить вже в війну, так? Так. Я думаю, що якщо це станеться, то так. І навіть можу таку висловити припущення, що в результаті цього шантажу Росія може добитися того, що в кінці кінців в НАТО можуть прийняти рішення щодо введення військ на територію всіх наших атомних станцій, закриття неба над ними, для того, щоб унебезпечити в першу чергу саме НАТО. Допустимо, зона атомної станції, там виставляється охорона і оголошується закрите повітря для прольотів будь-чого під контролем натовських військ. Відповідно, і засоби протиповітряної протиракетної оборони туди будуть розташовані на цих станціях. Це як варіант. Було б для нас, це було дуже корисно, а для Європи і для НАТО це була б, я би сказав так, більш-менш стабільна гарантія безпеки.